Про лютий липень та позбавлення крісла голови районної ради у підсумковій програмі «7 днів на М-студіо». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас сьогодні про те, про що говорили закарпатці на цьому тижні, тож далі мої колеги розкажуть про наступні події. Лютий липень – негода на Закарпатті. З новим головою позбавили крісла. Народне майно – як виштовхують журналістів. Контроль якості – харчі із сюрпризом. Зона відпочинку – обережно вода. Ну, також про те, хто став кращими учнями минулого навчального року, для чого була створена Асоціація міст України, про що говорили на обласній сесії. Про це все дивіться в випуску підсумкової програми вже за мить. На цьому тижні Мукачево прощалося із військовослужбовцем 128-ї бригади прапорщиком Олександром Калабішко, який віддав своє життя за свободу України. Церемонія прощання та панахида за загиблим відбувалася у храмі Успіння Пресвятої Богородиці Української Православної Церкви Київського Патріархату. 21 липня в зоні бойових дій на Донбасі поблизу Горлівки героїчно загинув прапорщик 128-ї бригади Олексій Калабішка із села Плоске, що на Свалявщині. Чоловік із 2014 року боронив незалежність України. Сьогодні загинув боєць нашої 128-ї бригади, який віддав своє життя з честю, виконував свої священні обов'язки. Пам'ять про нього назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героїв. Літо цього року не припиняє дивувати погодою, замість спеки дощі та буревії. Таким видався цьогорічний липень. Чергова негода, що принеслася з Закарпаттям, на початку тижня знову завдала збитків краянам. Зливи підтоплювали дороги, а вітер валив дерева. Більше про те, як ліквідовували наслідки стихії, дивіться далі. Зламані дерева, знесені покрівлі, зруйновані автошляхи та десятки знеструмлених населених пунктів – такі наслідки чергової стихії на Закарпатті. Негода найбільше лютувала вночі, і, можливо, через це, на щастя, ніхто не постраждав. Лише на Мукачівщині 12 сіл були знеструмлені. Рятувальники працювали в авральному режимі, аварійні бригади відновлювали електропостачання. А от в Ракошині на вулиці Спортивній дерево впало на проїжджу частину та перегородило шлях. Незручностей багато завдало. Як бачите, ускладнено проїзд. Саме у нас сьогодні є поховання, дорога на кладовище, рух поки що унеможливлений, але робимо все можливе, щоб розчистити. Такі ж неприємні ситуації маємо і в селі Руське, де в парку повалило стару тополю. І от бачимо і тут, і на вулиці Травневій теж є такі ситуації. Окрім знеструмлення та повалених дерев, сильна злива підтопила окремі ділянки доріг в районі, каже голова Мукачівського. Відправлена комісія для обстеження дороги в Бабичі, тому що там сільський голова надав інформацію, що із зливи величезної потоком води змило там ділянку. І поїхали ще в Ільківці і в Обавську сільську раду. Там на Дубино є мостовий перехід, невеличкий міст такий, як тут, але він єдине сполучення села Дубино з районом, і там вже аварійна ситуація. Також сильний вітер пошкодив дахи на будинках. Покрівлі в двох містах, в одному місті щит рекламний впав на будинок. Тут теж би господарці будинку треба задуматися, вона встановлена. Сама дала дозвіл на встановлення цього рекламного щита. Отже ж тепер компанія, чи хто там установив їй цей щит у її в дворі, хай її, і буде їй тепер встановлювати покрів. У Мукачівському селі Бабичі дощова вода розмила дорогу. Люди скаржаться, ходити пішки та їздити транспортом тут вкрай важко. Чимало лиха наробила негода на Воловеччині. В селі Тишів місцевий потічок руйнував мости та дороги. Сталося тут і чимало суїв. Зараз цим автошляхом принаймні можна проїхати, а кілька днів тому після сильної зливи тут було, як кажуть тутешні, хоч човном пливи. Дорога перетворилась на бурхливу ріку. Місцевий потічок за якусь годину вийшов з берегів. Вода доходила аж до хат з іншого боку дороги. Дожлив, сильний дожлив протягом години. Почалися дуже вітри, дерева до половини нагнало отут у березі. В нас в саду то все аж до сарая було. Берегом там до липи та аж вверху було. Вода була аж до стопа тут.
Вода несла гілки дерев та подекуди цілі колоди, а ось тут шматки дороги наче повиривало. Як то кажуть, де тонко, там і рветься. То все мусор, то все бревна текло, то все такі бревна текли дорогу. Вверху там було, там під гору, біля монастиря, там загатило, що було до пояса. Як бачимо, що наслідки стихії такі непередбачувані, і ми в горах живемо, то знаємо, що воно таке стається час від часу, періодично, але такого паводку вже давно у нас не було. Так сильно ляло, що не встигали просто люди очищати ті маленькі ручійки, потічки від того всього, що каміння несло буквально з усіх боків. Сила стихії була настільки потужна, що не витримували укріплення мостових переправ. Їх разом з камінням та шматками бетону течією зносило у потік. Ось на цій ділянці водна стихія забрала значну частину дорожнього полотна, залишивши для проїзду автівок лише 2 метри. На вантажівках тут проїхати навряд чи вдасться. Є великий ризик, що дорога ще більше зруйнується. Діла вода не дійшла, то все завалилося і пішло. У найближчі дні найбільш небезпечні ділянки берегів планують укріпити та відновити зруйновану дорогу. Треба укріплювати береги. Ми вже тут провели спільну комісію разом з адміністрацією. Визначилися, де будемо будувати укріплення берега габіонами. Укріпляти береги ще можна старим таким дідівським способом, як висаджування дерев біля річки. Ясенів, буків, таких верба, коріння тримає. Наробила шкоди негода не лише на дорозі. Перезволожений ґрунт сунув на господарські будівлі селян, побудовані попід горою. Свою пивницю не один тиждень доведеться відновлювати пану Володимиру. З-під землі вода якось поступила і 40 хвилин і то посувалося. Пішла глина на пивницю і мені забрало повністю із камня такий фундамент на 40 сантиметрів. То все я буду вибирати, чистити і мурувати вп'ять. Тут чоловік тримав картоплю, консервацію на зиму та інші продукти. Дещо вдалося врятувати, решту ж доведеться відкопувати. Звичайно, де маю вазика, то буду вивозити, глину буду вивозити. Берег, як це засунув, заносить, і то все каміння тут. Так само гора з'їхала і на подвір'я пані Ганни. Щоправда, постраждала лише частина сараю. А от після зливи жінці довелось по всьому обійстю збирати рибу, що колись плавала у ставку. Риба все поплавало. Береги зірвало, що я не могла через мосточок перейти додому. Полютувала негода і на Перечинщині. Тут без електрики залишився один населений пункт Сімерки. Декілька вулиць у Турі Реметі. Також пошкодило покрівлю будинку. Зараз ця ситуація виправляється, працівники виїхали на місце і роблять усе необхідне для того, щоб цю ситуацію зробити нормальною, щоб наші селяни не відчували оцих, які наслідки тої негоди, яка пройшлася вчора вечором. Місцеві кажуть, вночі пронісся шквальний вітер і відразу зникло світло. Спрацювали запобіжники. Вживають максимально заходів всі бригади, так сказати, задіяні до усунення неполадки, усунення того, що там, значить, сталося внаслідок цієї бурі. У Тур'ї-Реметі, окрім пошкодженої лінії електропередач, ще одна проблема – дерево. Його гілка зламалась і створила небезпеку як для автомобілів, так і для пішоходів. Чекаємо, наразі залучаємо вишку для обрізки і ліквідації надзвичайної ситуації. Рятувальники кажуть, на виклики реагували відразу. Перші повідомлення надійшли з обласного центру, далі з Мукачівського та Свалявського районів. Загалом внаслідок негоди було знеструмлено 30 населених пунктів по цілій області. Ліквідацію проводили з вечора до ранку. Такі заходи впродовж дня проводилися по місту Ужгороду, по Перечинському району. Там багато населених пунктів і відповідно багато дерев. Хуські рятувальні які здійснювали заходи по розкрижуванні деревини. Також Мукачівські, Воловецькі та Свалявські рятувальники аналогічні роботи проводили у себе по окремим населеним пунктам. Найближчим часом сильних опадів та буревіїв на Закарпатті вже не очікують. Втім, рятувальники залишаються, як то кажуть, у стані бойової готовності. А вже з початку тижня в області прогнозують сильну спеку, тож варто сподіватися, що вона не стане аномальною. Ну і на цьому тижні Хуцькі районні депутати висловили недовіру голові районної ради та його заступнику. 25 голосами за достроково припинили повноваження Олександра Паскана та зняли його з посади голови районної ради без припинення повноважень депутата.
Також 24 голосами зайняли заступник голови районної ради Івана Рогача. За що поплатився кріслом Олександр Пацкан та чому працівники освіти востаннє отримували за червень 250 гривень, дивіться далі. Вже скоро 3 місяці, як технічні працівники шкіл Хущини не отримували заробітної плати. Пересічні громадяни стали заручниками ситуації. Не оплатили нам ні авансу, ні зарплату, ні відпускних. І людям треба об'яснити цю ситуацію. Нам об'яснили так, що грошей у них у бюджеті немає, і зарплата буде виплачена не знають коли. Ну, дорога Чайвана Івана Юрійовича, так, до того першого смісця. Так що казав, я вас не наймав, я не знаю, утки вам дати. Дуже тяжко. За світло треба платити копійки, не є утки їх брати. Загнали нам так, як вам казати, чесно, 250 гривень. Ми просили Івана Рогача, заступника, були ми у Олександра Павловича, просили ми їх почесно. Кажемо, ну чого, пак не є затримки ні в кого. Коли в грудні 2016 року ухвалювали бюджет району, то про цю проблему, дефіцит коштів на покриття виплат, знали вже тоді, кажуть депутати районної ради. Депутатам було направлено лист, скерований до обласної державної адміністрації, до Міністерства фінансів і так далі, в Кабмін, щодо забезпечення, тому що апріорі ми розуміли, що люди не будуть забезпечені заробітною платою. У цьому випадку нестача коштів у місцевому бюджеті не проблема. Держава передбачила для цього так звану дотацію вирівнювання. Дотація вирівнювання, вона ще не дійшла до району, бо передбачено бюджетним кодексом, не вистачає, держава наняла працівників до себе на службу у навчальні заклади, і держава несе повну відповідальність за те, що ці працівники, котрі особливо в літній період, коли на них навантаження на роботу є величезне. Про те, щоб кошти надійшли, їх треба попросити надіслати відповідне рішення сесії. Чому цього не зроблено? Питання. Адже, як ми вже наголошували, керівники району знали заздалегідь про цю ситуацію. Голова Хуської РДА каже, адміністрація над вирішенням цієї проблеми працювала, тож вважають недоречними звинувачення у бездіяльності. 4 або 5 відповідних проєктів рішень було адресовано від адміністрації за моїм підписом на розгляд до районної ради, в яких у кожному із тих проєктів була наша пропозиція спрямувати значну частину коштів з тих вільних залишків на забезпечення заробітної плати. На превеликий жаль, жодного разу не підтримав нашу ініціативу голова ради Олександр Михайлович Пацкан. На прес-конференцію до голови районної ради зібралися активісти, журналісти та районні депутати. Та до кабінету на прес-конференцію запросили лише представників ЗМІ. Почути, що будуть говорити на брифінгу, інші не змогли. Перш за все, присутніх цікавило, з якою метою депутати ініціювали позачергову сесію на 28 липня і чому голова ради це рішення не підтримав. 27 червня був проголосований бюджет районної ради, повостраждальний, але до цього часу я не маю його на підпис. В зв'язку з цим я був зобов'язаний, так як справа в суду, я був зобов'язаний перенести сесію. Тим часом депутати кажуть, неодноразово ініціювали скликання сесії, аби вирішити ситуацію із заборгованістю по зарплаті технічним працівникам освіти. Виникла така ситуація, ми звернулися більше місяця тому назад до низкою депутатів, а це більше 25 депутатів, із вимогою до голови ради для скликання сесії. Так і на наше звернення, звісно ж, вони не відреагували. Відтермінували ще на 10 днів. На сьогоднішній день біля 5,5 мільйона є заборгованість працівникам, технічним працівникам по освіті. У нас є 26 населених пунктів, 25 сіл, одне селище, тому відповідно досить велика армія технічних працівників. Це можна було провести сесію 7-го, коли ми тоді просили, можна було 8-го, 10-го, 11-го. Щодо засідання 27 липня, кажуть, тоді виникла правова колізія. І ніби депутати взагалі не знали, за що голосували, адже їм чітко не озвучили проект рішення. Вказали і на неналежне виконання обов'язків головою райради. На фракціях обговорили сьогодні питання. Проект рішення був винесений на розгляд депутатів і проголосований зовсім інший. Сесійне засідання 28 липня таки відбулося. Депутати зібралися на позачергову 8-му сесію районної ради без участі голови Олександра Пацкана та його заступника. На початку обрали головуючого, секретаріат та лічильну комісію і розпочали роботу.
Відбувається позачергова сесія, яка дозволена відповідно до закону України про місцеве самоврядування України і відповідно до нашого регламенту Хустської районної ради, який затверджений на початку роботи нашого скликання. Сесію проводили без системи рада та технічних засобів. Нема ще й технічного персоналу. Ви бачите, що їм заборонили на сьогоднішній день прийти, включати систему рада, проводити систему голосування. Соціальна напруга є дуже високою і 7 числа група депутатів звернулася до керівництва районної ради з питанням щодо скликання сесії. На жаль, діями голови районної ради та заступника голови районної ради така сесія відклалась уже декілька разів. Біля 2,5 мільйонів є субвенція на погашення заборгованості заробітної плати, але заборгованість є більше 5 мільйонів. Тому навіть сьогоднішні гроші і ті, які в послідуючому ми приймемо, вони не покриють цієї заборгованості. Далі на порядку денному – усунення з посади голови райради і його заступника. Депутати кажуть, ще вчора голові надіслали відповідний лист про те, що позачергова сесія відбудеться сьогодні. На що Олександр Пацкан через соціальну мережу Facebook та громадського правозахисника повідомили, цитую, «У Хусті група невідомих під організацією депутатів та за участі керівництва РДА захопили приміщення сесійної зали райради для проведення псевдосесії. Голова райради Олександр Пацкан викликав поліцію по 102 через незаконне проникнення. Я не розумію, яка велика повинна була бути причина, щоб на сьогоднішнє засідання сесії, тому що сесія – це є сама важлива подія на рівні району. Депутати висловили недовіру голові через незадовільну роботу та проведення сесій із грубим порушенням чинного законодавства. Як зазначили, не вперше, а вкотре. Головою районної ради та його заступником не забезпечується належна підготовка сесії ради і питань, що вносяться на її розгляд. Це призводить до того, що сесії постійно зриваються, і район через таку бездіяльність та некомпетентність голови практично паралізований у своїй роботі. 28 липня Олександр Пацкан позбувся крісла голови Хуської районної ради таємним голосуванням переважної більшості депутатів. Голосуванню щодо дострокового припинення повноважень голови Хустської районної ради Пацкана Олександра Михайловича та звільнення його з посади голови Хустської районної ради без припинення повноважень депутата Хустської районної ради. Другу половину 8-ї сесії Хустської райради розпочали наступного дня. На порядок денний винесли питання виборів нового голови. Можна приступати до голосування по обранню голови Хустської районної ради. Є скринька опечатана без сторонніх листків. Все згідно чинного законодавства. Вибори проходять за процедурою таємного голосування. Пропозиція щодо кандидатури лише одна – Юрій Іванчо. Є інші пропозиції, інші питання. Головою райради обрано Юрія Іванчо. 24 голоси «за». Він і приймає присягу. Я, Іванчо Юрій Олексійович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, щоб довірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян, сумлінно виконувати свої посадові обов'язки. За такою ж процедурою проводять вибори і його заступника. За Михайла Килинича проголосувало 23 депутати і один – за не підтримую жодного кандидата. Далі нагальне освітянське питання про внесення змін до бюджету, де передбачені кошти на зарплату працівникам освіти. Рішення також прийнято. За рахунок вчорашнього засідання нам вдалося трошки розблокувати роботу районної ради і перші кошти направлені із вільних залишків бюджету району вже направлені вчора на виплату працівникам, технічним працівникам освіти заробітної плати. Люди не повинні страждати від того, що вони не можуть отримати зароблені кошти. Депутати висловили сподівання, що новопризначені керівники будуть працювати краще, ніж їх попередники. Пройшло на цьому тижні третє пленарне засідання 7-ї сесії Закарпатської обласної ради. Впродовж більше 2 годин депутати розглянули 46 питань порядку денного, які в основному стосувалися внесення змін до соціально-економічних програм краю, обласного бюджету, затвердження кандидатури керівника міжнародного аеропорту Ужгород, а також звернення до центральних органів влади. Внесли зміни і до рішення про обласний бюджет на 2017 рік. Тут депутати розподілили кошти від перевиконання.
Очікованого збільшення надходжень до обласного бюджету до кінця наступного року. В основному це було забезпечено всі виплати заробітних плат учителям, надані субвенції в райони, там де нема можливості виплатити у сфері медицини і освіти заробітну плату. А також на найбільш нагальні питання, інфраструктурні питання, які є у Закарпатській області. Ухвалили призначення на посаду директора міжнародного аеропорту Ужгород Євгенія Гапоненка. Своїм завданням на новій посаді новопризначений керівник вважає забезпечення технічної бази аеропорту, аби він міг надавати послуги з авіаперевезення. Аеропорт потрібно реабілітувати, зробити його пригодним для регулярних авіарейсів. Аэропорт сейчас работает в штатном режиме, готов принимать чартера, но для полноценной его работы необходимо заключить межправительственное соглашение между Украиной и Словацкой Республикой, над которым сейчас работает администрация, Державная авиационная служба Украины. Державне підприємство «Украерорух». Призначили й головного лікаря Закарпатської обласної дитячої лікарні. Ним став Роман Шніцер. Ну, а далі про те, як розпоряджаються окремі посадовці майном людей, яке вони б мали примножувати. Свого часу споживча кооперація створювалася як своєрідна каса взаємодопомоги. Згідно закону, споживча кооперація – це добровільне об'єднання громадян для спільного ведення господарської діяльності з метою поліпшення свого економічного та соціального стану. Тож, в продовження теми кооперації та споживчих товариств, чи готові посадовці розповісти громадянам про те, як керують і що мають від цього пересічні бойовики? Варто переглянути наступний матеріал. Закони тут не писані. Про відкритий доступ до інформації ніхто й не чув. Ось так зустрічають журналістів, які навідались без попередження у Єршавській райспоживспілці. Раз виключить так. Виключить. Скільки майна залишилось у райспоживспілки? В якому воно стані? Чи працюють об'єкти за призначенням? Скільки приватизовано? Ні. Чи воно приватизувати? Скільки майна віддано в оренду і на якому рахунку тут пайовики? Чи з їхнього дозволу тут щось продають, віддають в оренду чи закривають? На ці та інші питання ми хотіли почути чіткі відповіді. Ваше питання ні. Нам казали б не казати. Не схотіли говорити, не схотіли й показати. Ми запропонували заступнику поїхати до хлібокомбінату, який також закрили, адже саме він, попри те, що хлібокомбінат не працює, ще й досі виконує обов'язки директора. Не поїдемо ми нікуди. Двері хлібокомбінату Єршавської райспоживспілки, де виготовляли хліб на весь Єршавський район і працювало чимало людей, зачинені. Його закрили 3 місяці тому. Люди звільнені, роботу призупинено. Працює, бо нема ринка збиту на хліб. Вони в район завозять, можна казати, із 10, може й більше пекарень хліб. З Тернополя завозять хліб у район. Інші хлібопекарні вони можуть продавати, для них є резонанс продавати у нас хліб, а наші хлібопекарні нема. Чого ні? Ну так ви кажете, наша що наша пекарня працює у сільці, наша пекарня. А від Шалі чого ви закрили? На ремонт ми закрили. Однак ніякі ремонтні роботи там не проводяться і, очевидно, не проводилися. Тому незрозуміло, про що говорив директор хлібокомбінату. Закриттям хлібокомбінату вкрай невдоволений міський голова. Була дуже гостра розмова із головою райспоживспілки. Вкрай негативно оцінює ситуацію із закриттям пекарні. По-перше, що вона давала робочі місця близько 30 людям. По-друге, всі види податків залишалися у місті. Це і ПДФО, це і ПДВ, там ті, що йшли в державний бюджет, у наш бюджет. Це концов 30 чоловік мали роботу, що, я вважаю, отримували зарплату, теж немаловажно. От. Крім того, вони печуть хліб без застосування цих так званих модних зараз технологій з розпушувачами і іншими добавками. Спечуть хліб по старій технології, це нормальний, абсолютно здоровий хліб, який можна їсти дітям. І ми вже протягом, по-моєму, багатьох, для десятка років купували хліб для соціальної сфери, мається на увазі освіта, дитсадки і всяде. Ми брали тільки від них. По одній простій причині, що були дуже гарні умови цінові
запропоновані, ніколи не зривали поставку і хліб смачний, як я вже сказав, хліб без добавок. Нам вдалося записати і людей, які працювали на Іршавському хлібокомбінаті, але їхніх облич з міркувань безпеки не показуємо. Хлібокомбінат уже ізілих. Повний та ізілих хлібокомбінат. Розрушили, прийшли. Реорганізували. Прийшли пенсіонери розрушити фірму. Ну і хоч що, тут ноль. Що? Самі все одноє. Самі все, що повольняли, но дали пекарню сили, що в нас пекла при хлібокомбінату, дали в оренду. Ну, і підприємець забрав такої і робочих. Тим часом чималі приміщення та техніка на хлібокомбінаті на вулиці Гагаріна в Іршаві руйнуються. Без діла стоять і автомобілі. Автотранспорт, яким перевозили хліб, перетворюється на металобрухт. Ще в 2015 році пайовики зверталися до голови ОДА про порушення їхніх прав. Мова йшла і про хлібокомбінат, про те, що заробітна плата працівників хлібопекарні нижче мінімальної, про продаж частини території хлібокомбінату та хлібопекарень, а позикові кошти ні трудовому колективу, ні пайовикам не виплачуються. Та з часом частину території хлібокомбінату все одно розпродали. Постає питання, чи буде використовуватися в майбутньому об'єкт та з якою метою, адже вже зараз видно, що на території хлібокомбінату приватними структурами проводяться певні роботи. Очевидно, що такі дії керівництва призведуть тільки до занепаду та втрати такого об'єкту у місті Іршава, як хлібокомбінат. Хлібокомбінат, дитячий світ, міськкопторг, адмінбудівля, універмаг, автоколона, магазин техніка та багато інших об'єктів. Тільки в самій Іршаві кооперативне майно коштує мільйони. Керує кооперативними об'єктами в місті Іршавське міське споживче товариство, яке підпорядковується районному. Однак вітаються тут із журналістами по-хамськи. Керівниця міської споживчої спілки взагалі силоміць виштовхала журналістів за двері і зачинилася в кабінеті. Це є приватна власність, ви не маєте права. Мені не треба ваші посвідчення, забирайте. А чого ви нас виганяєте? Бо я не хочу, ну, а чого? Ну так як ви не хочете? Так я хочу поставити, ви навіть не знаєте, які запитання. Я не хочу ніякі взагалі питання. Так чого ви закриваєте двері? Будь ласка. Ви відкрийте двері, ви не маєте права. Відкрийте двері. Тож, у чиї кишені та на що йдуть гроші з оренди за приміщення, які знаходяться у цих будівлях? Або ж хто збагатився за рахунок проданих об'єктів? Чи мають якісь дивіденди? З цього звичайні пайовики ми так і не змогли довідатися. Раніше було 15 тисяч. А зараз? А зараз є, мабуть, 200 є. Тому не дивно, що триває така активна боротьба за майно споживчої спілки. Адже дуже легко віддати величезні приміщення в оренду, нічого не робити і отримувати за це чималі гроші або продати занедбані будівлі за безцінь. Залишається сподіватися, що крапку у цій справі поставлять правоохоронні органи та суд, адже у області вже зареєстровано кілька кримінальних проваджень. Поспілкувалися наші журналісти із колишніми працівниками сфери, тож ситуація схожа в різних районах області. Далі продовжить Олександра Балух. До Солотвинської споживспілки входить уже не так багато об'єктів, як це було колись, а точніше сказати, їх буквально кілька. Та цю інформацію ми вивідали у місцевих жителів, оскільки отримати її від голови спілки виявилося надскладним завданням. Аби дізнатися більше інформації про функціонування об'єктів, які входять до Солотвинської споживспілки, вирішили звернутися за коментарем до голови цієї спілки Анатолія Боднаря. Дізналися його контактний номер телефону, за яким він не відповідав на наші дзвінки. Так, про його місцезнаходження питали його родичів. Не вдалося і цього нам дізнатися. І після кількох годин пошуків таки здаємося. Варто сподіватися, що у майбутньому нам все-таки вдасться отримати відповідь на свої питання. У два магазини, що входять до складу Солотвинської споживспілки, нам вдалося потрапити. Однак нашій знімальній групі і тут не надто раді. Товариство ваше. Ні, дівчата, я не буду нічого, чесно. Нам хазяїн не дозволяє взагалі. Ну що ви мене... А де він? Так, дівчата, давайте виходьте.
За кілька годин все-таки вдалося поговорити із паном Анатолієм Боднарем, головою Солотвинської споживчої спілки. Однак і тут невдача. Домовитися про коментар знову ж таки не вдалося. Виявляється, такі питання вирішуються тільки через письмовий дозвіл голови Тячівської районної споживспілки, тож говорити із журналістами тут не бажають. Але охоче розповів нам про схеми, які зазвичай використовують Володимир Джолох. Чоловік 25 років працював ревізором в облспоживспілці. У 2007-му його скоротили із посади. Каже, звертався із приводу порушень до різних інстанцій. Однак справи на місці. Вважає, в обласній поліції наразі не до економічних порушень. Зараз в облспоживспілці фактично немає ніяких контролюючих органів. Але це Василь Васильович, голова облспоживспілки, возиться на крутому джіпі. І перевіряти практично нема кому. Але йде система своя. Корупція процвітає. Кожен об'єкт продається. Запитали ми у пана Володимира, як об'єкти споживспілки опиняються у руках пайовика. Треба починати з пайовика. Мають бути дільничні збори рішають, що ж можеш продати, голосують, потім збираються збори уповноважених пайовіку. А потім приймається постанова райсподівспілки, постанова обосподівспілки і так іде. Звісно, на папері все відкрито і чесно, утім схеми в дії і тут. Торгові об'єкти продаються взагалі по низьким цінам. То, як вам кажуть, пов'язано все із оціночними комісіями, то все так штимують, як їм треба. Два об'єкти куплено по одній ціні, і через рік вже один об'єкт проданий, ще раз така сума, там була занижена реально низька ціна. Пан Володимир каже, існує практика, коли об'єкти не відмічають в обліку, не вказані вони і в акті ревізії. Простіше кажучи, їх продають, однак ніхто офіційно про це не знає. Великі об'єкти продають за ціною малих, в тому числі і прилеглі земельні ділянки, складські приміщення. Пайовикам продано дуже-дуже мало, а пайовикам для пайовиків це було недоступно. Окрім того, розповідає, збори пайовиків практично не проводяться. Якщо і так, то це лише наближені. Або ж з тими, кому продали об'єкти. Вони проводять збори з тими, що продали, що їм продали об'єкти. Вони їх усіх вводили у пайовики, їхніх родичів, батьку. Щодо кількості пайовиків, то вона стрімко скорочується. Часто із порушенням законодавства продають майно частинами. Наприклад, підвальне приміщення і дах магазину. Своїм пропонують за 5 тисяч гривень. Номінальна вартість таких об'єктів у той же час становить сотні тисяч. Тож пересічні пайовики втрачають право власності, а об'єкти за певними схемами опиняються у приватних руках. І як приклад, у єдиному державному реєстрі юридичних осіб нескладно знайти інформацію, що власником одного із колишніх кооперативних ринків Закарпатської області Ужгородського є особи, прізвища та імена яких збігаються із прізвищами та іменами керівників обласної та міських споживчих товариств, про що, власне, дав зрозуміти і колишній ревізор облспоживспілки. В окремих районах Закарпаття майно доведене до руйнування. І в подальшому керівники споживчих товариств продають його за безцінь наближеним особам. Існує схема повторного перепродажу майна споживчих товариств уже зазначно завищеними цінами, наближеними до ринкових. І саме за такою схемою доведення до занедбаного стану та банкрутства чимало об'єктів, які колись були надбанням громади, пайовиків, акціонерів стали приватизованими. У той же час іншим підприємцям, які прагнуть взяти майно в оренду, у такій можливості відмовляють, називаючи непосильні суми орендної плати. Таким є існування держави у державі. Тож, як бачимо, контролювати цю державу в державі, де посадовці, як стало відомо, з неофіційних джерел отримують по декілька десятків тисяч гривень зарплати практично нікому. Тим часом у єдиному державному реєстрі юридичних осіб є інформація про те, що власниками найбільших кооперативних ринків Закарпатської області, Ужгородського та Мукачівського, є особи, прізвища та імена яких співпадають з прізвищами та іменами керівників обласної та міських споживчих товариств. У окремих районах Закарпатської області майно доведене до руйнування, в подальшому керівники споживчих товариств продають його за безцінь наближеним особам. Існує схема повторного перепродажу майна споживчих товариств вже ж зазначено завищеними цінами, наближеними до ринкових. Про це все мої колеги хотіли запитати в обласних керівників споживспілки. Що почули, дивіться далі. Ми знаходимося біля Закарпатської облспоживспілки. На жаль, зв'язатися з керівником апарату нам не вдається ось уже майже 2 тижні. Хотіли дізнатися про роботу кооперативів та їхній розвиток. Ми телефонуємо на відомі нам 2 номери керівника апарату, через які зв'язувалися з ним раніше. Однак на цей раз телефони вимкнуті. На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. На жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send SMS or try again later.
Які справи у закарпатських кооперативів наразі не беремося говорити, про це зрозуміло із попередніх сюжетів. Втім, в обласній прокуратурі дізнаємося про 3 кримінальні провадження. Мова йде про можливе вчинення незаконних дій з боку посадових осіб Іршавської райспоживспілки та Білківського споживчого товариства. Встановлено, що службові особи Іршавського споживчого товариства внесли недостовірні відомості, фактично підробили протокол зборів учасників товариства, що стало подальшому підставою для зміни керівника даного товариства. Як нам повідомляють у прокуратурі, ймовірно, ці дії вони вчиняли із метою відчуження майна цього товариства. І за це їм може загрожувати штраф до 1000 неоподаткованих доходів мінімумів громадян або арешт до 6 місяців чи обмеження волі до 2 років. Тож, сподіваємось, відповідні органи звернуть увагу на ці речі, адже цілком очевидно, окремим посадовцям є що приховувати і від журналістів, і від громадськості. І в продовження теми захисту прав громадян. Новий інцидент на цьому тижні, коли споживач замість якісного продукту отримує зіпсований товар. Минулої неділі по обіді жителька Ужгорода з товаришем смакували куркою гриль, в результаті крапельниці та попередній діагноз – гострий гастроентероколіт. Тетяна Легеза про те, чому доводиться їсти неякісне та як відстояти свої права. Курка з яблуками, овочами, курка з рисом та грибами – це все ніщо у порівнянні із секретним рецептом, який вигадали у одному із супермаркетів. Про нього навряд чи знають навіть французькі кулінари. Як вам курка-гриль, запечена із хробаками? Таким смаколиком довелося пригуститися Вікторії. Куштували разом із товаришем. Хлопець купив продукт в одному із місцевих супермаркетів, що знаходиться поблизу його будинку. Коли вже з'їли майже половину, із жахом помітили, що курка добряче нафарширована хробаками. Ми стали їсти, розкрили, так за розмовою навіть не помітили. А потім вже, коли дійшли до середини, я вже з'їла таку значну частину. Він щось пожартував, і я вирішила придивитися. Я подивилася, я жахнулася, я кинула ту кісточку на тарілку. Я жахом потім помітила, що там повзає не один, не два, там було їх дуже багато, тих хробаків. Мені стало дуже зле. Спочатку стало морально, стало дуже страшно за себе, за то все. Потім відчула, що воно всередині. Було дуже жахливо. Не гаючи часу, потерпілі звернулися до лікарів. Медики кажуть, у пацієнтки були ознаки гострого гастроентероколіту. І тепер після такої гастрономії Вікторії доведеться лікуватися на стаціонарі в інфекційній лікарні не менше 3 днів. Такий діагноз, таку хворобу могла викликати недоброякісна продукція, з якою вона і поступила. Чи після вживання якої вона й поступила. Після вживання даної продукції за короткий термін часу вона поступила, і поки не готовий результат бактеріологічного дослідження, ми виставляємо синдромальний діагноз гастроентероколіт. Зараз пацієнтка потрохи відходить від пережитого шоку і вже виздоровлює. Взагалі не відчувалося ніякого запаху, тому що якби відкрили, зразу відчули б запах, ми б не стали це їсти, ми ж люди з нормальної. І таке вживати, не знаю. Напевно, воно дуже добре обробляється і дуже добре маскується. Після нас в обласній лікарні дуже хороші лікарі, вони нам відкачали трошки, промили шлунок, вже потім ми звернулися тут в інфекційну лікарню. Вже тут нас відкапали трошки, прокапали, вже наразі вже почуваємося трошки краще, але таке неподобство за власні гроші. За такий сюрприз споживачі встигли подякувати скаргою. Як дівчина продовжує, повернули їм і 30 гривень вартості курки. Наразі у лікарні відібрали зразки продукту для проведення відповідних аналізів. Але незалежно від їх результату, мережа супермаркетів готова своїм споживачам компенсувати моральне відшкодування. І як нам у телефонній розмові повідомив представник мережі, у магазині вжили відповідних заходів. Ежедневний контроль, ежедневна брокеражна комісія, всі продукції готові. Перепроверяются технологические процессы, поэтому реакция есть, она есть и будет в любом случае, невзирая на результаты анализа. Андрею я сказал сегодня официально, без взяток, скрытий, сказал, что невзирая на результаты анализа, компания готова компенсировать моральный ущерб, так как мы ценим и наших покупателей, и наш имидж. Натомість в обласній Держпродспоживслужбі дізнаємося, що після інциденту майже миттєво провели власний огляд супермаркету. Збудників інфекції не виявили. Такий самий результат аналізів отримали і від лікарні. Відібрали там залишки тої продукції, яку вони придбали. Це були в неділю виготовлені гриль стегенця курячі. Відібрали ми і залишки, то, що вони споживали. За результатами лабораторних досліджень не виявлено ніяких збудників, які би могли спричинити розлад їхнього кишково-шлункового тракту. В супермаркеті, там, в принципі, ми ту продукцію, що відібрали, там росту немає.
До слова, наразі проводиться перевірка і в готельно-розважальному комплексі Виноградівщини. Там п'ятеро дітей отруїлися морозивом. На місці фахівці зафіксували низку санітарних порушень, а також відібрали зразки для аналізів. Наші спеціалісти пішли в той заклад торговельний, знайшли ту марку морозива, ту партію також відібрали, направили в лабораторію. Ну, дослідження ще продовжується, бо сальмонелі треба 5 днів, щоб вона себе проявилась, рост після посіву з матеріалу треба мінімум 5 днів, щоб ми могли сказати, росте там сальмонела чи не росте. Адвокати у такій ситуації радять діяти, як пані Вікторія, зберегти чек про покупку, писати скарги та вимагати повернення вартості товару. Якщо в товарі є наявні якісь зовнішні, скажімо, предмети або продукти життєдіяльності певних організмів, то це підтверджує те, що даний продукт є непридатним для споживання для споживача. Зареєструвати свою скаргу у відповідній книзі відгуків пропозицій, який має бути в відповідному, наче доступному місці. Крім того, додатково я би рекомендував написати відповідне офіційне звернення на ім'я керівника того закладу, один екземпляр взяти собі. Аби не опинитися на лікарняному ліжку, уважно дивіться, який продукт ви купуєте і чи надійний постачальник, а також перевіряєте строки придатності товару. А в разі прояву перших ознак отруєння, висока температура, нудота та болі у животі, негайно звертайтеся за медичною допомогою. Літо в розпалі, в спекотні дні кожен рятується від розпаленого сонця як може. Часто закарпатці обирають дикий відпочинок, при цьому нехтуючи правилами безпеки. Вже цього року вода в області забрала близько 20 життів, серед яких і дитячі. Як виявилося, в найбільших містах та районах області наразі жодного офіційно дозволеного для плавання місця на природних водоймах нема. Рятування потопаючого – справа його ж рук, Євгеній Пасічник продовжить. Щороку у світі на водоймах гине 140 тисяч людей. В Україні ця цифра становить близько 5 тисяч. Відпочивальники кажуть, про сумну статистику чули і на невідомих водоймах намагаються не відпочивати. Та все ж таки бувають випадки, коли вода забирає життя. Спочатку літа стартував сезон купання. Але не для всіх він виявився приємним. 18 життів – саме таку кількість забрала вода на Закарпатті цього року. Семеро з яких – це неповнолітні. Серед основних причин загибелі – невміння добре плавати, недотримання правил безпеки та невідповідність зон відпочинку. Людина, яка навіть впевнено себе почуває на водоймах, повинна пам'ятати про основні правила. Ні в якому разі не ризикуйте заходити у воду в стані алкогольного сп'яніння. Не залишайте дітей без нагляду у воді або біля неї. Не перебувайте в воді нижче за 17 градусів. Будьте обережними на надувних матрацах. Не варто пірнати після довгого перебування на сонці. Не заходьте у воду в тих місцях, де виникають сумніви щодо безпеки. Саме дотримання таких елементарних правил допоможе зберегти життя. Ситуація на Мукачівщині напружена. Тільки за минулі вихідні, це п'ятниця, субота, неділя, у нас загинули, утопилися три особи на водних об'єктах. Це на озерах в селі Клиновець, Нижній Коропець, а також Бобовище. Значить, на території міста Мукачево у нас загинула одна дитина, це в районі Паланок у річці Латориця. Також рятувальники додають, як би вас не приваблювала водойма, але якщо вона непридатна для купання, тобто не паспортизована, заходити в неї ні в якому випадку не варто. На території міста Мукачев та Мукачівського району немає об'єктів, які пристосовані для купання. Тож ці всі купання – це стихійні купання, які громадяни та гості нашого міста купаються, тобто самовільно. Часто причинами смерті може бути також власна байдужість людей до свого життя. На території Мукачівського району нема жодного водойому, який пристосований до того, щоб там люди купалися, плавали, на жаль, на сьогоднішній день. Ті озера, на яких є зона відпочинку або дозволяються ловити рибу офіційно, там всюди висять таблички, що купання заборонено. Ви можете особисто поїхати туди і зняти ці таблички. Вони не сьогодні, не вчора там з'явилися. Вони постійно там знаходяться. Але, на жаль, є людський фактор. Ну, якщо алкоголь в крові, ми розуміємо, що там, як то кажуть, море по коліно. Ну, от ми бачимо, до чого це привело.
Очільник Мукачівського району доповнює, 25 липня відбулася колегія, на якій обговорили ці трагічні події. Запросили і орендаря озера, на якому втопилося декілька людей. Попереджувальні таблички хоч і стоять, але люди, вочевидь, не надто звертають на них увагу. Розміщуючи їх, орендарі чи власники фактично знімають з себе відповідальність, якщо ця водойма не придатна для купання. Щодо відпочинку в обласному центрі, то тут найпопулярнішими місцями є кар'єр та береги річки Уж. На території міста Ужгород визначено, згідно рішення виконкому, одна зона відпочинку на березі річки Уж в межах ботанічної набережної, на якій передбачено відпочинок біля води. Це вибрано місце у зв'язку з рельєфом самого берега ухила річки, оскільки на всіх інших воно є похиле і нема можливості навіть такої, як є зона відпочинку. Облаштована зона відпочинку знаходиться недалеко від обласної філармонії. Попри назву, вона не облагороджена. Жодних умов. Старенька альтанка, поряд з якою знаходиться переодягальна з душем та вбиральня. Щоправда, скористатись останнім ніхто не може. На жаль, скористатися нею відпочиваючи так і не можуть. Як бачимо, на вбиральні повішений замок. В Ужгороді так само, як і в Мукачеві, жоден з водних об'єктів не є придатним для купання. Вона є гірською, її гідрогеологічний стан складний, річка піднялася, різко змінюється її рівень води, і неможливо передбачити її, щоб забезпечити там безпечне перебування людей в тій воді. І трохи детальніше про трагічні випадки. Нещодавно такий стався із учнем 7 класу в селі Сторожниця, що на Ужгородщині. Загиблий разом із товаришами прийшов до річки купатися, але заплив на середину водойми і не впорався з течією. В результаті чого і втопився. Поліція за цим фактом відкрила кримінальне провадження. Наші працівники будуть обходити всі приватні зони відпочинку, пляжі, де дозволено купатися, проводити роз'яснювальну роботу з громадянами. І також проводити бесіди про те, щоб наших працівників повідомляли, коли заїжджали якісь групи з дітьми особливо, щоб це могти якось контролювати. За 6 місяців, за даними ДСНС України, на воді вже загинуло 495 осіб, з яких 53 дитини. У 2016 році за цей самий період загинуло 864 людини, серед яких 74 дитини. Рятувальники ще раз закликають всіх бути уважними та обережними. Ну і до інших більш святкових подій. Асоціація міст України, практично ровесниця незалежної держави, заснована в червні 92-го року. На той час до її складу входило 35 міст. Ще тоді було визначено основну мету діяльності асоціації – підтримка курсу ринкових перетворень, розширення зв'язків між містами на ґрунті економічного співробітництва, захист законних прав та інтересів членів асоціації в органах влади та управління, взаємодія з владними структурами та громадськими об'єднаннями в справі перетворення України на країну із соціально орієнтованою ринковою економікою. Про асоціацію міст України, досягнуті цілі та результати роботи дивіться в сюжеті Яни Шершун. Нещодавно у місті Хуст пройшли загальні збори Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, участь у яких взяв виконавчий директор Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування. Ювілей організації став одним з ключових пунктів зібрання, де розповіли про досягнення, успіхи та завдання Асоціації міст України. Асоціація міст України, як ви вже зазначили, була створена 25 років тому назад. Вона об'єднана на сьогоднішній день 615 органів місцевого самоврядування. Це десь 80% міського населення України. Але до нас входять на сьогоднішній день 30% з тих об'єднаних громад, які утворилися в Україні в рамках децентралізаційної реформи. Асоціація міст України лобіює інтереси територіальних громад в центральних та регіональних органах державної влади, регулярно інформує їх та громадськість про проблеми місцевого самоврядування та шляхи їх вирішення. Задача асоціації – це захист інтересів органів місцевого самоврядування. В нас діють центральна виконавча дирекція і 24 регіональних відділення. Одне з них в Закарпатті діє. Вони збирають проблематику, яка наявна на місцях, передають нам, і ми через аналітичну діяльність, через законопроектну роботу спілкуємося фактично ми як буфер між органами місцевого самоврядування і центральною владою. Які механізми ми маємо? На сьогоднішній день ми представлені в уряді з правом дорадчого голосу. Нам треба доносити до депутатів Верховної Ради ті думки, на які вони мають звертати увагу. І от, якщо зараз йде мова про постанову, йде мова про якесь бюджетування, чи щось інше,
або просто переговорити, щоб вони лобіювали ті законопроекти, які відповідно прямо чи якось опосередковано стосуються до органів місцевого самоврядування. Асоціація міст України тепер чи не найбільше уваги приділяє децентралізаційним процесам. Консультації, роз'яснювальна робота, збори, де вже успішні громади діляться досвідом. Позитивні приклади – найкращий стимул для подальшого об'єднання громад. Роль в цьому процесі Асоціації міст України важко переоцінити. Асоціація міст України – це потужний орган, який допомагає органам місцевого самоврядування вирішити нагальні питання, які стосуються саме на місцях, це у великих містах, як в менших містах, так і в селищах. Ті питання, які ми обговорювали і по об'єднанню громад, і по децентралізації, і по іншим питанням, я думаю, що це корисно і це дає підставу нашому керівнику Олександру Володимировичу з нашими пропозиціями йти і в Кабінет міністрів, йти в інші заклади міністерства різного напрямку, де піднімати ці питання. І якщо хтось із моїх молодих колег каже, ну ви зібралися, поговорили, розійшлися, що асоціація не має це, я би сказав, це далеко не так. Воно рухається не так, бо можливо швидко, якби ми це хотіли, але крок за кроком. І на сам кінець, з нагоди 25-ї річниці створення Асоціації міст України цими днями за вагомий внесок у роботу Асоціації міст та розвиток місцевого самоврядування подякою відзначили Ревтія Івана, директора Закарпатського регіонального відділення Асоціації міст України, та від прем'єр-міністра України подяку вручили Хустському міському голові Володимиру Кащуку. І на цьому тижні на Закарпатті нагороджували кращих випускників області. На відміну від попереднього року, цього разу Закарпаття може похвалитись 14 учнями, які за результатами зовнішнього незалежного оцінювання отримали максимальну кількість балів, а саме 200. В Камінному залі відбулася зустріч голови Закарпатської обласної державної адміністрації та голови Закарпатської обласної ради з учнями, цьогорічними випускниками, які за результатами зовнішнього незалежного оцінювання отримали найбільшу кількість балів. У нас в області працювало 40 пунктів тестування. До участі в зовнішньому тестуванні було залучено більше 9 тисяч дітей. Традиційно уже 10-й рік поспіль Департамент освіти нагороджує таких випускників швейцарським годинником та ручкою Паркер. Згідно вже складеного рейтингу, область посіла 6-те місце за кількістю 200 бальників. Такий результат, за словами головної освітянки краю, досить високий. Тобто за цим показником це найкращий результат, який може бути, враховуючи те, що у цілому по Україні 297 випускників із понад 300 тисяч, які отримали 200 балів. Більшість майбутніх студентів вже вирішили, де саме здобуватимуть вищу освіту, як каже голова обласної адміністрації. На жаль, це не закарпатські вузи і навіть не українські. Київ, Львів, Польща, Угорщина, Австрія, Англія, Великобританія. Тобто одна з таких випускниць, Яна Романюк, набрала 200 балів з німецької мови. Дівчина – випускниця гімназії в Мукачеві і до успіху йшла не один рік. У другому класі моя мама вирішила відвести мене до моєї вчительки. Ми прийшли з нею за ручку. Починалося все з того, що в мене взагалі не було бажання вчити німецьку мову. Я приходила на заняття, казала, перші 5 хвилин граю на піаніно і потім йду вчитися. Ось такий свій вироблений підхід до навчання, віра батьків і терпіння вчителя дали закономірний результат. Дівчина – найкраща з німецької мови в області. Яночка є переможцем не тільки в ЗНО, але вона є переможець олімпіад різних рівнів з німецької мови. Також вона виступала і по олімпіадам з української мови. Тобто це дитина, яка налаштована на гуманітарні науки. Треба багато і наполегливо працювати, шукати якусь цікаву інформацію, відвідувати додаткові заняття, навчатись також в школі. Завжди треба ставити перед собою більш складну мету, і це буде самою мотивацією йти до неї. Щодо подальшого навчання, то Яна орієнтується на міжнародні відносини та економіку. До слова, на цьому тижні вже завершилась і вступна кампанія. Такими видалися ці 7 днів. Варто сподіватися, тиждень наступний принесе тільки позитивні новини. Це була підсумкова інформаційна програма на М-студіо. У студії працювала Вікторія Росул. Шукайте наш канал в соцмережах, дзвоніть за номером, який бачите на екрані. Зараз я прощаюся з вами, тримайтесь і нехай все буде добре.